В ефірі головні факти вівторка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. В АТО маємо поранених. За минулу добу двох і сьогодні ще одного. Загалом було під 40 атак. З мінометів і гранатометів ворог гатив на Луганщині, по Лопаскиному, Новотошківському і Троїцькому. На Донеччині зі стрілецької зброї по Павлополю, Широкиному і Водяному. Традиційно гарячий на околицях Авдіївки. Звідти спеціальний репортаж Анастасії Фетченко. Що це? Це ГП прилетіло. Це подствольний гранатомет. Це у вас таке часто в день? Ну, буває. Це нормально. Микола каже, гірше, коли граната залітає в окоп. Однак такого поки, на щастя, не траплялося. Хоча, коли війна позиційна, небезпека, що це станеться, велика. Коварно все. В принципі, зараз війна крупнокаліберних пулеметів і артилерії. Хлопцеві є з чим порівнювати. Він воював у 2014-му і 2015-му. Нині повернувся на фронт. Щоправда, рідним сказав, їде на полігон на навчання. Тому і ховає обличчя під балаклавою, аби мама, у якої слабке серце, не побачила і не почала хвилюватися. Микола згадує один із перших своїх боїв за Савур-Могилу. Штурмували Савур-Могилу. Ми тоді вийшли з-під Шахтерська. Після Шахтерська понесли потери хороші. Потім поїхали до Савур-Могили. Ну, ми її зайняли. Не з першого разу, але все одно зайняли. Олександр теж із перших днів на фронті. Розповідає, ворожі провокації не вщухають. Обстріли вдень дещо рідші, а ось вночі тут гучно. 7,62 крупнокаліберний 12,7. По сусідям ПТУР, СПГ. 12,7, допустимо, позиція вже гаразд пристріляна. Тобто заміняють снайпера з їхньої сторони. Коли ворог особливо нахабніє, наші армійці відповідають. Тож чищення зброї – щоденний ритуал. Вояки жартують, можна самому не вмитися, а ось автомат привести до ладу потрібно. Зброя повинна бути завжди в порядку. А що, часто доводиться застосовувати? Ну, тут, да. Кожен вечір. Це снаряд калібру 122 міліметри. Прилетів він з боку окупованого Донецька і не розірвався. Били кремлівські найманці із самохідної артилерійської установки. Снаряд шрапнельний і призначений для максимального ураження живої сили. Шрапнель – це купа маленьких гострих осколків, які під час вибуху розлітаються на велику відстань. Те, що снаряд не розірвався – диво, каже Руслан. Саме він знайшов кількакілограмовий боєприпас. У нього є навіть ось рубашка на те, щоб він так взривався згори. Ось сюди взриватель ще вкручується, але я його викрутив. Тому після звільнення Донбасу саперам потрібно буде кілька років, аби знайти і утилізувати снаряди. Руслан показує інші експонати зі своєї колекції, як жартома називає смертоносне залізо. Вона дуже важка, якщо влучить, мало не покажеться. Ось бронебійна, дивіться, от, теж сєпарська. Бачите, вона навіть не помінялася. Вона всередині стальний сердечник. І що така влетить у чоловіка, то вже це вже капець. Ну, вони не вміють стріляти, бо це стріляють неприцільно. Втім, армійців ані бронебійні кулі, ані артилерія не лякають. Тут чекають тільки одного. Ми готові вже 3 роки. Треба тільки приказ, ждемо приказу. Вернути ці 2 області в состав України і вернутися в свою сім'ю. Із передової Анастасія Фетченко, Роман Щербаков, Андрій Білоїван. Факти. ICTV. Москва не йде на поступки щодо резолюції про розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі. Згодні лише на 3 поправки з 29, які пропонує Вашингтон. Про це йшлося під час зустрічі спецпредставника Сполучених Штатів Курта Волкера і помічника Путіна Владислава Суркова. Про це повідомив сам росіянин. А от американське посольство в Росії прокоментувало зустріч не так категорично. Кажуть, сторони проаналізують висловлені думки та подальші дії. Нагадаю, США підтримують український варіант проекту резолюції, тобто розміщення миротворців ООН по всій території Донбасу. Росія ж намагається обмежити місію присутності лише на лінії розмежування. Генасамблея ООН сьогодні розгляне оновлену резолюцію щодо порушення росіянами прав людей в Криму. Співавторами документу стали 40 країн. Москву закликають негайно виконати наказ Міжнародного суду ООН і скасувати заборону Меджлісу та забезпечити кримчанам доступ до кримсько-татарської та української мов. В оновленій резолюції чітко зазначено, між Україною і Росією збройний конфлікт. Водночас у Кремлі цей документ розкритикували і заявили, що він може загрожувати суверенітету Росії.
Британська прем'єр-міністр Тереза Мей відкрито пригрозила Москві. Заявила, що Росія втручалась у вибори в інших державах, використовувала інформацію як зброю і намагається розсварити країни Євросоюзу. Також Мей звинуватила російську владу в анексії Криму і розпалюванні конфлікту на сході України. Додала, Росія поширює неправдиві новини та здійснює хакерські атаки в країнах Європи. Мей попередила, нової холодної війни Лондон не прагне. Однак, якщо Москва не змінить своєї поведінки, Британія робитиме усе, щоб захистити себе, ЄС і увесь світ. У мене дуже простий меседж до Росії. Ми добре знаємо, чим ви займаєтеся, але ви не досягнете в цьому успіху, бо недооцінюєте нашу демократію, переваги відкритого суспільства та відданість західних держав союзам, які нас об'єднують. На заяви британської прем'єрки вже відреагувало російське МЗС. У Твіттері розмістили її фотографію з келихом вина і підписали «Ми знаємо, що робите ви, Люба Терезо. Сподіваємось, що одного дня ви спробуєте кримське червоне вино від Масандри». Верховна Рада буквально півгодини тому ухвалила бюджет на новий рік. Поки, правда, у першому читанні. За подіями стежить наш Василь Саф'янюк, він на прямому зв'язку. Василю, привіт. Тож, чи були нарікання опозиції, яка послідовність дій далі? Привіт, Інно. Кошторис у так званому першому читанні депутати ухвалили, не обійшлось, звичайно, і без критики, і суперечок. Традиційно найбільше суперечок і зауважень було від опозиції. Перед тим, як почати голосувати за кошторис, депутати ще змінили податковий та митні кодекси саме на нових цифрах і рахуватимуть кошторис на наступний рік. У коаліції закликали тиснути кнопки «за», кажуть, у бюджеті запланований розвиток економіки, 5% ВВП на оборону, а це майже 165 мільярдів гривень, а також буде збільшене фінансування інфраструктурних проєктів. І ось як переконували своїх колег у більшості. Пропоную послухати. Ми будемо голосувати «за», тому що продовжується фінансування енергозбереження та енергозаощадження. Ми будемо голосувати «за», тому що даним бюджетом підтримуються всі ті реформи, які ми приймали цієї осені. Ми будемо голосувати «за», тому що цим бюджетом підтримується програма щодо будівництва та капітального ремонту всіх доріг в Україні. Та такі аргументи не дуже переконали опозицію. Там критикують кошторис і роблять це всі фракції. І «Батьківщина», і «Самопоміч», і «Опозиційний блок». Кажуть, бюджет їм не подобається, він начебто не соціальний, адже на соціальні виплати передбачено лише зростання на 4%, а інфляція офіційна буде майже 7%. Крім того, кажуть, що збільшиться оподаткування підприємців. Ще не подобається те, що на субсидії передбачено понад 55 мільярдів гривень, а на енергоефективність лише 500 мільйонів. І дуже великий державний борг. Порахували опозиціонери, кажуть, він 88% від валового внутрішнього продукту. І ось, що ще говорили про цей бюджет. Пропоную послухати. Ми требуємо, ми настаиваємо на тому, щоб вся повістка роботи парламенту і всі власті була підчинена одній цілі – це мирному урегулюванню конфлікту. І вся повістка Верховної Ради, всі голосування, всі законопроекти приближали ці самі мирні ініціативи до реальності. Власне, тепер про сам кошторис. Він, як і передбачено у проєкті, який подали ще у вересні, передбачає, що доходи будуть 877 мільярдів гривень, видатки – 948 і дефіцит, відповідно, 78 мільярдів гривень. Очікується, що наша економіка в наступному році зросте на 3%. А от інфляція у 2018-му буде 7%, курс долара розраховує 29 гривень 30 копійок за 1 американський долар, а мінімальна зарплата – 3723 гривні. Зрештою, з цими показниками депутати і проголосували постанову, якою підтримали висновки бюджетного комітету, і тепер за 260, і цей документ направлений знову на роботу до уряду. Прем'єр запевнив, що це бюджет економічного розвитку, і там повністю підтримана децентралізація, і традиційно подякував всім, хто тиснув кнопку «за». Багато було мудрих думок в цій залі, і у нас буде час для того, щоб ми кожен пропрацювали пропозицію і врахували її. Повірте, що ми абсолютно відкриті до якісної співпраці. І саме головне, ми вважаємо, що розвиток національної економіки – це пріоритет номер один. Тому, шановні колеги, це бюджет нашої країни. І я дякую кожному з вас за вашу принципову позицію. А тепер попереду спільна робота профільних комітетів парламенту і Міністерства фінансів, аби вже наступного місяці, в грудні, кошторис принесли знову в сесійну залу і розглянули його в другому читанні, якщо буде потрібно, і в третьому, і ухвалили в цілому. Ось такий порядок. Інна?
Дякуємо, Василю. Це був наш Василь Софіанюк з Верховної Ради. І нагадаю, що на ранковому засіданні Верховна Рада прирівняла постраждалих під час Революції Гідності до учасників бойових дій. Депутати внесли зміни до закону про статус ветеранів війни. Таким чином, євромайданівцям, що дістали поранення, гарантовані пільги та інші соціальні гарантії. Зокрема, безкоштовні ліки, імунобіологічні препарати та інші медичні вироби. Але все за рецептом. Також їм зроблять знижку на комунальну оплату на 75%. Але дія закону не поширюється на міліціонерів, спецпризначенців та військових. Також сьогодні депутати ухвалили закон про сільську медицину. Він передбачає, що на селі будуть фельдшерсько-акушерські пункти, амбулаторії, медичні та аптечні пункти. Медикам надаватимуть житло, автівку і якісний інтернет. Це передумова телемедицини, яка наповну запрацює з нового року. Тоді сільський лікар через комп'ютер зможе консультуватися із фахівцями з району чи області. Нагадаю, за новою реформою первинна медицина має бути безкоштовною для всіх. Боротися з нашим головним внутрішнім ворогом – корупцією, закликає президент Світового банку Джим Йонг Кім. Сьогодні у Києві він зустрівся з прем'єром Володимиром Гройсманом. Наголосив, якнайшвидше потрібно створити вищий антикорупційний суд. І щойно Україна подолає корупцію, кредити та інвестиції потечуть рікою. Голова цієї потужної фінансової установи відвідує Україну вперше за 16 років. І це добрий знак, розповідає Ольга Чайко. З одного боку Україна надихає, з іншого дещо розчаровує. Президент Світового банку приїхав у Київ, аби продемонструвати саме нині той критичний момент, коли час боротися з корупцією. Напередодні він побував на Майдані, аби відчути відлуння Революції Гідності. Певен реформи – це її продовження. В Україні неймовірний потенціал. З одного боку, третина всіх світових чорноземів і люди, які готові працювати. Але інвестори не поспішають, тому що їх непокоїть корупція. Я можу пообіцяти, як тільки з'явиться Вищий антикорупційний суд, ми приведемо інвесторів з усього світу. Інакше це буде дуже складно. Про це самого ранку президент Світового банку говорив з прем'єром Володимиром Гройсманом, хоча й розуміє, що це проблема усіх гілок влади, насамперед парламенту. Глава Кабміну визнає, старт роботи антикорупційного суду справа не одного дня, адже цьому передує багато технічних процедур. Та головне, певен прем'єр, карати нечистих на руку чиновників. Елемент покарання, він є ключовим. Не буде покарання, будуть злочини. Будуть злочини, ми не поборемо цього страшного явища. Тому важливо, щоб коло було замкнуте. Переконати міжнародну спільноту в тому, що Україна справді стала на шлях боротьби із цим суспільним злом, вкрай важливо, адже до сигналів Світового банку прислухаються не лише інвестори, а найпотужніші кредитори планети. Мировой банк, как полноправный член большой группы Международного валютного фонда Мирового банка, он вполне вправе приехать в страну, которая является реципиентом помощи, и понять, что происходит действительно в поле, да, на земле, что происходит, почему есть торможение реформ, потому что нет политической воли, потому что есть непонимание, как это надо делать, есть какие-то политические блокировки. Сам Світовий банк теж кредитує українську економіку. За останні три роки ми отримали 5,5 мільярдів доларів, а за 25 років співробітництва – понад 11 мільярдів. Це так звані тривалі і дуже вигідні кредити на закупівлю, наприклад, медобладнання чи на роботу із переселенцями. Нині всі ліміти вичерпані, та Світовий банк вважає, Україна здатна заробляти сама, приміром, відкривши ринок землі. Про це сьогодні говорили з головою парламенту Андрієм Парубієм. Вкладати гроші організація готова і в медреформу, а от з пенсійною допомогла порадами. Світовий банк не пропонував радикальних змін. Світовий банк допомагав нам експертними порадами, розрахунками. Тобто хтось ж повинен був перевірити ті розрахунки, які ми робимо. І тому в даному випадку, якщо хочете, вони були таким місточком між нами і Міжнародним валютним фондом. В інтерв'ю «Фактам» Джим Йонг Кім повідомив, він регулярно бачиться із директором МВФ Крістін Лагард. Обидві світові організації чекають від України злагоджених кроків. Про це саме зараз говорять на Банковій, куди президент Світового банку вирушив на закриту зустріч із президентом України. Ольга Чайко, Ігор Шатайло, «Факти», ICTV. Жертв землетрусу на кордоні Ірану та Іраку дедалі більше – вже 530. Травмовано майже 7,5 тисяч людей. Тих, хто має серйозні травми, літаком переправляють на лікування до Тегерана. У медзакладах усюди мешканці здають кров для поранених. В Ірані сьогодні день жалоби за загиблими. Рятувальники ж продовжують розбирати завали, допомагає Червоний Хрест. А представники ООН оцінюють наслідки і будуть вирішувати, чим саме допомогти. Вже відправили до зруйнованих міст воду.
воду, їжу та медикаменти. Нагадаю, в неділю поблизу іранського іракського кордону стався землетрус силою 7,3 бали. Найбільше постраждала іранська провінція Керманшах. Там живуть переважно курди. Сьогодні туди вилетів президент країни. Багато постраждалих, з якими ми зустрічались, говорили нам, що не вистачає наметів. Ми надамо все необхідне, аби люди, які змушені ночувати просто неба, почувалися комфортніше. Ми також профінансуємо оренду тимчасового житла для тих, хто втратив свої оселі. Дамо гроші на відновлення будинків. НАБУ розслідує справу щодо керівництва Міністерства юстиції. Йдеться про можливе зловживання владою під час нарахування винагород державним виконавцям. Нагадаю, наприкінці серпня в мережі з'явилась виписка з преміями держвиконавців. 8 чиновників у травні-червні цього року отримали від 1 до 7 мільйонів гривень. Пізніше з'ясувалося, що держвиконавців змушували ділитися такими великими винагородами. Після скандалу Кабмін встановив межу премій не більше 308 тисяч гривень в одні руки. Апеляційний суд залишив запобіжний захід Авакову-молодшому без змін. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просила 500 мільйонів гривень застави або 2 місяці за ґратами. Але Слов'янський суд Києва присудив лише здати паспорти і надягнути електронний браслет. Нагадаю, йдеться про розтрату понад 16 мільйонів гривень при закупівлі 6 тисяч рюкзаків, які МВС придбало 3 роки тому для Нацгвардії, начебто за завищеною ціною. Серед 3 підозрюваних є син міністра МВС Олександр Аваков. Хоча і він, і його батько категорично заперечують причетність до оборудки і вважають цю справу спробою політичного тиску на міністра. Я думаю, що в ході досудового розслідування ми зможемо довести, що це абсолютно безпідставна, необґрунтована підозра. Нові подробиці смертельної ДТП у Києві. Співробітнику МВС Володимиру Найді оголосили підозру. Йому загрожує до 8 років тюрми. Нині він уже пройшов тест на алкогольне сп'яніння. Результати поки не повідомили. Нагадаю, ДТП сталося у столиці напередодні ввечері, якраз на початку тижня безпеки руху. На перетині вулиць Стеценка і Туполєва. Мазда, за кермом якої був Володимир Найда, виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з Міцубісі. Пасажир Міцубісі загинув. Водія з численними травмами забрали до лікарні. За словами свідків, водій Мазди спочатку відмовлявся пройти тест на вміст алкоголю. Тим часом мати постраждалої у смертельній харківській ДТП вагітної жінки вимагає для Зайцевої довічного ув'язнення. Нині, дякувати Богу, постраждала прийшла до тями. Її життю нічого не загрожує. Поки з ненародженою дитинкою теж усе гаразд. Та за словами матері, за увесь час, поки Жанна була у штучній комі, ніхто з представників винуватиці ДТП з ними навіть не намагався зв'язатися. Нагадаю, у ДТП, яка сталася у Харкові 18 жовтня, 20-річна студентка Олена Зайцева на великій швидкості наїхала на натовп людей. В результаті 6 загинули і ще 5 постраждали. Вона і водій Туарега, який виштовхнув Лексус на людей, нині під вартою. У Польщі водія, який скоїв таке, як у Харкові, посадили б на 15 років і заборонили водити автівку на все життя. Там закони суворі, тому і порядок на дорогах. Наприклад, за перевищення швидкості на 20 кілометрів водій заплатить 1500 гривень. На 50 – 3500. Написання за кермом смски теж виліться в копієчку. Усе це на власні очі побачила наша Оксана Коваленко, якій вдалося виїхати на чергування з польським патрулем. У Польщі понад 3000 автодоріг, і кожен кілометр під контролем. За порядком слідкує ціла армія служб. Найбільше повноважень у дорожньої поліції. Від такого українці вже давно відвикли, а от для наших сусідів – жезла та патрулі на узбіччі – справа буденна. Оце лазерний радар, яким ми вимірюємо швидкість руху автомобілів, а ось цим ми зупиняємо водіїв, які перевищують швидкість. Зупиняють і сурово карають. Домовитися не вдасться. І штрафи для любителів швидкоїзди в Польщі чималі. Перевищили на 20 кілометрів, заплатите 200 злотих. Це в гривнях 1500. А якщо на 50 – 500 злотих. Це на наші гроші 3500. Окрім штрафів, за кожне порушення нараховують бали. Якщо водій заробив їх 24, забирають права та відправляють на навчання. В Польщі поліція має право виїжджати на чергування на автомобілі без будь-яких розпізнавальних знаків. Саме на такій машині я зараз і відправлюсь патрулювати краківські вулиці. Добре, ну то почнімо службу.
Значить так, зліва від мене є радар. Ним ми фіксуємо порушення, коли наше авто стоїть на узбіччі і коли ми рухаємося по дорозі. Ось тут ще одна камера і маємо також камеру на задньому склі. Сержант, який дозволив нашій знімальній групі поїхати з ним, не пропустив жодного порушника. Першим попалося ось це авто. Водій поїхав на жовте світло. Поліція зреагувала миттєво. Підняла захований позаду напис поліції і наказала зупинитись. Потім перевірка документів і хід конем. Демонстрація відеодоказів. Ось авто стоїть. А ось ви бачили, що зараз загориться червоне світло, але чомусь поїхали. Після таких аргументів сперечатися з інспектором, як це полюбляють українці, сенсу немає. Прямо на місці через спеціальний прилад, який має доступ до бази всіх авто країни, поліція перевіряє ще й історію машини. За лічені хвилини водій виходить зі штрафом. Він має штраф 300 злотих і 6 балів карних. За день чергування порушників попалося лише кілька. 200 злотих штрафу за відправлене за кермом СМС під час руху та 5 карних балів отримала ось ця дівчина. П'яних за кермом ми не зустріли. Якби попалися, в їхній крові знайшли б 0,5 проміла алкоголю, оштрафували б на 5 тисяч злотих. Це 35 тисяч гривень. Якщо більше, штраф 70 тисяч гривень і тюрма. За споживання алкоголю водія можуть кинути за грати від 2 до 5 років. В залежності від наслідків максимальний штраф – 1 000 000 злотих. Карають Польщі жорстоко і пішоходів, велосипедистів та водіїв, які паркуються в недозволеному місці. Цими порушеннями займається вже муніципальна поліція. Ось це авто не витримало дистанцію і припаркувалося менше ніж за 10 метрів до перехрестя. За лічені хвилини на колесах ось такі замки. Ось це лампа. Камера. А це камера. А ось такі фоторадари – це вже очі транспортної інспекції. Пристрій на дорозі фіксує, оператор в спеціальному центрі ідентифікує авто, аналізує ситуацію. Якщо є порушення, чекайте на лист щастя і штрафом. Всього на польських дорогах майже 500 стаціонарних радарів. Є кілька десятків і в машинах. Ось тут в авто вмонтований комп'ютер, і він записує всю інформацію, яку фіксує радар. Таке відеоспостереження на дорогах обійшлося Польщі в понад 180 мільйонів злотих. Це понад 1 000 000 000 гривень. Та за цією сумою сотні врятованих життів. Якщо 2011-го, саме в цьому році, в Польщі з'явився перший фоторадар, на дорогах гинуло 4 тисячі людей, то зараз вдвічі менше. Оксана Коваленко, Дмитро Климчук. Факти. ICTV. Одному із закарпатців, яких затримали з понад 6 кілограмами вибухівки у Києві, Дарницький суд столиці обрав запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою, як того просила прокуратура, але з можливістю нести застави – 260 тисяч гривень. Суд над іншим підозрюваним ще триває, йому так само просять 2 місяці арешту. Нагадаю, напередодні у столиці поліція затримала 2 чоловіків з Ужгорода, у яких у машині Volkswagen знайшли до 6,5 кілограмів гексагену. Одному з підозрюваних 27 років, другому – 26. Силовики впевнені, що вони планували теракт, але куди саме хотіли закласти вибухівку, поки не дізналися. Вибухівка вироблена на основі гексогену і також у машині було 10 електродетонаторів. Експерти ж кажуть, 6 кілограмів гексогену спрацювали на кілька десятків метрів, а рештки розлетілись би на сотні. Навіть 5-поверхівка могла б легко злетіти в повітря і жертвами могли стати до сотні людей. За обранням запобіжного заходу закарпатцям у суді стежать наші колеги з надзвичайних новин. І їм навіть вдалося поспілкуватися із затриманими. Вікторія Сенек вже у студії. Віко, добрий вечір. То як вони пояснюють наявність вибухівки? Інно, вітаю. Дійсно, наша знімальна група познайомилася із затриманими. Вони запевняють, що перевозили не вибухівку, а запчастини. Як можна було сплутати, розкажемо вже у випуску. Також чекайте на моторошні деталі чергової мажорної аварії. Співробітник МВС убив людину, винуватець ледь тримався на ногах, але при цьому не забув зателефонувати татові. Ще покажемо вам, як стриптиз здатен зцілити від найстрашніших хвороб. Дочекайтеся одразу після фактів найцікавіше. Інна. Дякуємо, Віко. Отже, надзвичайні новини вас чекають, а факти йдуть готувати наступний випуск на 21:05. Не пропустіть.